Шановні народні депутати, оголошений до розгляду законопроект має стати ключовим інструментом реформування у сфері національної безпеки. Такі реформи, що зміцнять сектор безпеки і оборони України, мають забезпечити збереження української державності за умов сучасних загроз і насамперед агресії з боку Російської Федерації. Пропонований вам проєкт закону про національну безпеку, опрацьований у тісній взаємодії з експертами НАТО, Європейського Союзу і Сполучених Штатів. Його прийняття має стати значним кроком на шляху запровадження стандартів Північно-Атлантичного альянсу в Україні. Загалом, законопроект реалізує ідеї, закладені у документах стратегічного планування, прийнятих у 2015-16 роках, зокрема, стратегічному оборонному бюлетені. З його прийняттям запроваджується регулювання діяльності органів сектору безпеки і оборони згідно з нормами і стандартами Європейського Союзу та НАТО, використання їх кращих практик. Насамперед йдеться про систему управління та керівництва Збройними силами, іншими органами сектору безпеки і оборони, що підвищить їх здатність протистояти сучасним загрозам. Законопроект гарантує надійний цивільний демократичний контроль над сектором безпеки і оборони України, зокрема з боку Верховної Ради України та громадянського суспільства. Закріплюється чіткий розподіл повноважень та компетенцій органів сектору безпеки і оборони, що підвищить ефективність координації їх діяльності, покращить якість управління ресурсами та знизить корупційні ризики, обмежить невиправдане дублювання безпекових функцій і спроможностей. Запроваджується комплексна система документів стратегічного планування, визначення механізмів їх підготовки та прийняття. Законопроект також передбачає спеціальні процедури парламентського контролю за процесами планування у сфері національної безпеки. Проектом закону України передбачається певна кодифікація законодавства у сфері національної безпеки. Зокрема, у цей закон пропонується інтегрувати положення закону України про демократичний цивільний контроль над воєнною організацією і правоохоронними органами держави та закон України про організацію оборонного планування. Проект закону України про національну безпеку України носить рамковий характер. Він встановлює лише загальні образи системи забезпечення національної безпеки. У законопроєкті не передбачений деталізований перелік національних інтересів, що в свою чергу ускладнює визначення поточних безпекових пріоритетів. Ці питання пропонується врегулювати на рівні базових документів стратегічного планування. Натомість закріплені саме фундаментальні національні інтереси України, серед яких забезпечення державного суверенітету і територіальної цілісності, інтеграція України в європейський політичний, економічний, правовий простір, набуття членства в Євросоюзі та НАТО. Швидкоплинність безпекової ситуації робить неможливим і недоцільним визначення на законодавчому рівні детального переліку загроз національної безпеці. Саме тому цей законопроект передбачає, що такі загрози будуть визначені стратегією національної безпеки України, а також галузевими стратегіями, серед яких стратегія кібербезпеки, стратегія воєнної безпеки та інші. Повноваження щодо парламентського контролю над Службою безпеки України. У законопроєкті визначені в статті 6, де служба розглядається як один із правоохоронних органів із спеціальними повноваженнями. Водночас, щоб припинити будь-які можливі спекуляції на цьому питанні, президент України наполягає на прямому включенні Служби безпеки України до частини 2 статті 6 законопроєкту вже у першому читанні. Переконаний, шановні колеги, що ваша підтримка проєкту закону про національну безпеку України стане важливим кроком на шляху зміцнення оборони і безпеки нашої держави. Дякую за увагу. Прошу підтримати. Голосуємо, колеги. 265 за. Рішення прийняте. Я бажаю плідної роботи до другого читання.